Національний був правий сектор фінансується. Ми отримуємо постійні фінансові надходження від людей, від підприємців, від Закарпаття приводять там 36 тисяч чимось гривень всього в районі. І кажуть, там бабуся останню двадцятку передала зі своєї пенсії для того, що її саме на правий сектор, для того, щоб нашу боротьбу підтримати. Нам достатньо тих ресурсів, які ми зараз акумулювали для ведення нашої боротьби. Зраховуємо, власне, найбільше на підтримку середнього класу, бо одним із завдань правого сектору це є, власне, підтримка середнього класу, малого і середнього бізнесу. Перепрошую, перед наступними запитаннями, прохання, пане Ярош, прокоментуйте, будь ласка, кількість охорони, яку зараз ми бачимо в кадрі. Просто перший гість, який з такою кількістю охорони в Українському кризовому медіа-центрі. Дякую. Мені, знов-таки, ж дуже незвична така кількість охорони. Я хлопців намагаюся розганяти, але наша служба безпеки отримує оперативну інформацію про певні загрози, які йдуть, власне, зі сторони Росії. Була інформація про те, що з Москви виїхала ліквідаційна група в складі 8 чоловік спеціально підготовлених. Ну, відповідно, наша безпека вирішує, що така кількість охорони зараз потрібна. Спадеться напруга, я сподіваюся, буду ходити без охорони взагалі, бо розковує трошки, знов-таки ж незвично. Дякую. Next question. Лорен Гасель, Німецька, Галатія, Зітовича, Царська. Скажите, пожалуйста, в Новостоке, я был в Донецке, и многие, даже те, которые поддерживают единую Украину, они очень злились из-за закона насчет русского языка. Я слышу предложение, если они действительно хотят, чтобы мы остались в Украине, почему они не принимают закон, что делает русский язык вторым государственным языком? Поддерживаете ли вы такую идею? Я вважаю, что державна мовна політика має бути чітко збалансованою. Ми виступаємо за те, щоб українська мова була єдиною державною, бо ті русифікаційні процеси, які тривали там при Радянському Союзі, звичайно, що вони внесли свою лепту в русифікацію України. Нещодавно губернатор Донецької області сказав, на мій погляд, дуже правильні слова, що на Донбасі не треба захищати російську мову, там треба захищати українську мову якраз. Ми виступаємо за те, щоб люди говорили тою мовою, в побуті, на роботі і так далі, якою вони говорять. І у нас в правому секторі процентів 40 членства – це російськомовні громадяни. І ніяких терт, ніяких непорозумінь між україномовними і російськомовними бійцями правого сектору немає. І не буде, я в тому глибоко переконаний. Це має бути природній процес, це має бути цілеспрямована державна політика. І ми готові зробити так, щоб всі російськомовні громадяни, і румуномовні, і угорськомовні громадяни почували себе комфортно в нашій державі. Тетяна Варкова, Галина Бігащук. Скажіть, будь ласка, правий сектор – це не політична партія, а організація, перше питання. Друге питання – з якими іншими організаціями праворадикального такого гатунку в Європі ви маєте контакти? Правий сектор створювався як певна площадка для революційно налаштованої молоді в кінці листопада минулого року. Але при тому всьому доволі швидко ми стали загальнонаціональною силою. В склад правого сектору входять різні структури, які будуть об'єднуватися найближчим часом, власне, в політичну партію. Ми маємо, Українська національна асамблея, наприклад, так само політична партія входить в склад правого сектору, і ми будемо працювати по тому, щоб ця партія стала основою вже партії правого сектору. Це одне. Друге. Для нас дуже суттєвим є те, щоб правий сектор не став просто політичною партією. Тобто ми розглядаємо варіанти реєстрації громадського об'єднання «Правий сектор» так само, як певної контролюючої структури за партією. Бо знаємо, що партії виникають найкращі, найрозумніші, наймудріші, а потім вони перетворюються в щось таке, що не відповідає устрімлінням народу. Тому мають бути контролюючі функції і в «Правому секторі». Це, власне, громадське об'єднання буде цим займатися. І чи співпрацюєте ви з якимись праворадикальними рухами? На цей момент правий сектор дуже молода структура, так? І на цей момент у нас є виходи і з Польщі, і з Угорщини, і з Німеччини, і так далі. Я не займаюся зараз цими питаннями безпосередньо, бо маю дуже мало часу, на превеликий жаль. Але при тому всьому, як вийдемо в мир і буде вже стабільність в Україні, тоді, звичайно, що ми будемо налагоджувати стосунки з правими структурами Європи, і не тільки Європи, врешті. Я не зовсім сприймаю
знаю тільки от визначення журналістів і не тільки журналістів, коли йдеться про радикалів, там, екстремістів і так далі. Мабуть, більш поміркованішою, ніж правий сектор структура, на Майдані більше не було. Ми пішли в атаку тільки тому, що треба було реалізувати право народу на повстання. Бо якби ми того не зробили, мабуть, Майдану би вже не було на цей момент. Питання Стаду, я так Нова Зеландія громада. What are the political and social short and long-term goals of the private sector? Головна наша мета – це державність нашого народу. Це побудова такої держави, в якій буде панувати свобода, справедливість і добробут. На цьому етапі найголовніше завдання – це, власне, перезавантажити владу, контролювати її дії, розширити місцеве самоврядування, максимально розширити, перенести центр прийняття рішень із Києва, власне, в громади. Бо державна піраміда, на наш погляд, має будуватися не згори вниз, а навпаки, знизу до гори. Тоді вона буде стійкою і потужною. Що тільки хотів уточнити, чи правильно я зрозумів, що ви чи правильно зрозумів, що ви збираєтеся саме Українську національну асамблею зробити, як ви сказали, ключову? Це як один із варіантів розглядається. А що це означає? Тобто вони будуть мати, скажімо, більше голосів у вас в президії? Це буде якісно інша партія із іншою програмою, з іншим статутом. Зараз іде процес обговорення і власне консультацій, проведення конференцій певних, де обговорюються ідеологічні базиси, програмові тощо. А ви не переживаєте, ну, в принципі, є таке сприйняття Української національної асамблеї як більш профашистської організації, що це дещо дискредитуватиме? Я думаю, що знов-таки ж це міфи навіяні певними російськими пропагандивними імперськими структурами. Ми пройшли плече в плече всі бої тут в Києві, в регіонах, і я не побачив, власне, якогось фашизму, якогось нацизму в наших побратимів з Української національної асамблеї. Це абсолютно нормальні, адекватні люди, які вміють захищати свою батьківщину. І переконаний, що внесуть свій внесок в розбудову української держави. Тобто ви реформуєте зараз організацію, можна сказати. Дякую. Пане Дмитре, чи співпрацюєте ви з громадськими організаціями? Віце-президент Асамблеї ділових тіл «Дідух», також радник правих сил в Чернівецькій області і самооборони. Скажіть, будь ласка, чи співпрацюєте ви з громадськими організаціями малого і середнього бізнесу і з якими? І чи співпрацюєте ви з українською діаспорою? Ви знаєте, що є 20 мільйонів за рубежем, є єдина організація. Яким чином? Я вже говорив про те, що одним із фундаментів нашої діяльності є, власне, малий і середній бізнес. На нас виходять представники зі всіх регіонів, і в тому числі громадських структур. Ми нормально спілкуємося і говоримо про перспективи з такими людьми. По українській діаспорі у нас так само налагодились дуже хороші контакти. Ну, ми маємо мій товариш, наприклад, Михайло Ратушний, який очолює ту структуру. Ми спілкуємося, координуємо наші дії. І ми дуже вдячні українцям діаспори за ту допомогу, яку вони нам надають, так само в тому числі і фінансову. Бо, чесно говорячи, я думав, що після 2004-2005 років українці за кордоном вже настільки розчаровані, що не будуть допомагати ніяк. Але сталося інакше. Більше того, багато українців за кордону приїжджали, долучались до лав правого сектора, брали участь в боях. Тому дуже вдячний українцям діаспори за допомогу, яку вони надали. Ще раз подивилась Україна, повертаючись до теми ваших президентських виборів, кого ви бачите основними конкурентами на президентських виборах? Та у разі вашої поразки, чи готовий правий сектор якось радикальними засобами досягати перевиборів? Ми виступаємо за мир, спокій і стабільність в державі. І є час революції, є час державного будівництва. Не треба, коли дотримується право народу, коли закон діє, не треба ніяких радикальних дій, ми проти цього. Ми готові політично конкурувати з всіма державницькими структурами. Ну, говорити, мабуть, про конкурентів ще зарано, бо офіційних висувань ще не відбулося. Ми будемо говорити про них вже після того, як закінчиться цей процес висування. На сьогоднішній день ми чули так, що Віталій Кличко йде, з яким у нас нормальні теж стосунки. Відповідно, чули ми про те, що йде Юлія Тимошенко, так, на вибори. Це їхнє право, і ми готові
конкурувати, але конкурувати не за рахунок радикальних дій, а власне за рахунок конкуренції ідей, програм, світоглядової бази, різних підходів до політики, до державного будівництва. Можна вопрос, да? Так, прошу. Европа. На прошлой пресс-конференции в отеле Днепро вы мне пообещали, что вы мне сдадите. Не сдадите. Все, спасибо. Я получила ответ. И второй вопрос. Вы идете в президенты. У вас есть какая-то уже готовая президентская программа и три основные пункта, которые вы готовы сделать для Украины? Спасибо. Сейчас буквально в эти годы доопрацьовується программа. Я обов'язково зроблю прес-конференцию, где оголошу ті всі пункти, які там є. Але знов-таки ж наголошу. Для нас найголовніше – це перезавантаження влади, боротьба з корупцією, повне реформування тої ж структури Міністерства внутрішніх справ, як одної з найбільш злодійських і корумпованих, відповідно посилення Збройних сил України. Ми бачимо, що всі останні роки Збройні сили знищувалися, зараз треба їх відродити, бо які б гарантії не давали нам країни Заходу, ми чудово усвідомлюємо, що спиратися треба на власні сили українського народу, на власні Збройні сили. Тому це будуть найголовніші завдання. Поборемо корупцію в державі, дасть Бог, тоді буде шанс для українців жити в іншій системі координат. І це так само буде зміцнювати наш народ. Ми розглядаємо варіант, і розробляють наші юристи вже, законопроекти про володіння зброєю в Україні. Для нас дуже близьким є швейцарський варіант, власне, європейський варіант, коли народ, озброєний народ, стає найкращим гарантом державного суверенітету і територіальної цілісності. Ну, те, що ми будемо робити найближчим часом, можливо, ще до президентських виборів. Можна взяти ще одне, максимум два запитання. Ще раз, Моритс Гатман, Тагесшпігель. Есть депутаты из партии регионов, которые говорят, что они опасаются за свою жизнь и ссылаются именно на угрозы со стороны правого сектора. Вы можете гарантировать их безопасность, если они, например, приезжают в Раду на голосование? Ну, правий сектор не побив ще жодного депутата, який приїжджає на голосування. Добре, що вони туди їздять і голосують за українські закони. Ми не Господь Бог, щоб ми, звичайно, всім гарантії роздавати, але правий сектор вже робив неодноразові заяви про те, що ми проти полювання на відьом. Якщо люди, які чинили злочини, будуть покарані згідно чинного законодавства, ми за. Але влаштовувати самосуди і розправи ми не будемо. А яким чином, що ви зробите, щоб не здати Крим? Так, Франц Прес, ще одне питання. Що ви зробите, щоб не здати Крим? Тому що сьогодні Україна фактично втратила контроль. І ще, як ви ставитеся до стратегії уряду? Чи вважаєте, що це правильно витримувати? Так, мені здається, що уряд проводить правильну політику в напрямку Криму, але недостатньо. На наш погляд, зараз треба розгорнути гуманітарні операції в Криму, коли б українські співаки, українські відомі люди їхали би туди і в першу чергу підтримували там тих українців, кримських татар, росіян, які виступають за збереження державності Криму, за збереження територіальної цілісності Криму. Це дуже важливо зараз є. Але при тому всьому ми саме проводимо мобілізацію для того, щоб не дати росіянам там лишитися. Це певний психологічний тиск здійснюється на Російську Федерацію за рахунок наших мобілізаційних заходів. Ми це чудово усвідомлюємо. Звичайно, що є варіант, що вони не виведуть свої війська, що вони цей фейковий референдум проведуть. Але якщо світ цього не визнає, якщо світ буде і далі здійснювати той пресинг на Росію, який вони вже розпочали, дає можливість нам все ж таки дипломатичним шляхом вирішити це питання. Останнє ж питання. My name is Oguma, correspondent of Japanese news agency, Kyodo News. I'd like to ask your opinion. The entire world has seen a huge enthusiastic protest against Yanukovych in Maidan. But compared with that, the protest against Russian aggression I think it's very low key. Could you tell me what is the reason of the gap? Thank you. Ми думаємо, що в даному випадку не треба провокувати певних речей. Як ви знаєте, в Україну в'їхало дуже багато екстремістів з Росії, зараз формуються такі
фейкові загони самооборони в тому ж самому Придністров'ї, які намагаються спровокувати власне українців на так зване громадянське протистояння. Тому акції зараз не настільки поширені, але та ж сама акція по вивішуванню національних прапорів України, я думаю, що вона набагато більше користі дасть, ніж там масові сьогодні заходи. Українці єднаються, українці єдині. І ті ж самі наші українські громадяни, які є в Криму, в переважній своїй більшості виступають за єдність України. І слава Богу. Дякуємо дуже, Микола Ярославович. Дякуємо. The first briefing will start in a moment.